Геннадий, что там надо сбить, чтобы не перекинуть. Хочу, ну воды. Сейчас дадут. Ломакин Роман Евгеньевич, командир відділення на даний час, виконуючий обов'язки начальника караула. Взагалі я робив в колхозі трактористом. І прийшов сюди в 31 рік. Запропонували, кажуть, є місто для СНС. Не хоче спробувати. Я підійшов, побалакав. Так устроївся із рядового до ріс. Зараз командир відділення, старший прапорщик. З 2004 року, це 18 років вже. Мабуть, таке призвання, як кажуть. Родина, жінка за мною живе. А ці всі троє ще. Один воює, ну, служить. Один в Чехії живе, а дочка з нами меншенька. Люблю рибалку. Ви така життєрадісна людина і пісні співаєте. Яка ваша найулюбленіша пісня? Багато пісень. Сама найулюбленіша Ніно. Вон на порозі я там знімаю. Прилітала в чих-то сладких снах. Просто на телефоні музика грає. Твоє ім'я на чужих губах. Це російсько. А твоя краса обжигала всім глаза. Роза і в колючі. А якби під нормальну музику, як кажуть, під колонки, під хороші мікрофони, взагалі. Класна, ви талановита людина. Ті, хто чув, кажуть, він не відпочиває. Голубе сивий, мої батьки. Давайте голубе сивий. Давайте. Ми готові. Зараз трошки дихну. Голубе сивий, чом крила ламаєш, чому топчеш землю, чому не літаєш, чому губиш пір'я, чому не воркуєш, чому під дощем змок до нитки не чуєш? Та їздили багато, їздив в Чернівці, ми колективом. В народному хорі співаю. Виступали на День города Краматорському колективом. У нас народний хор Любава. Це я в хорі співаю, і гурт є Родина. Це в родині чотири дівчини і я співаємо. Колись мислі, як кажуть, посіщали. На Україна має таланти десь попасти. Ну. Тут ваші колеги хлопці показали, що у вас навіть тік-ток-сторінку ви ведете. Невеличку. Да, моя. А що ви там викладаєте? Саме більше набрало. Це коли з пожежі поверталися, ми 25 тисяч набрало переглядів. А як вам взагалі думка така спала? З пожежі їхали, а хлопці кажуть, а можна ми виложимо твоє відео на ДСНС-сторінку? І вони виложили адмін, і адмін одобрив, і вийшло це відео в ДСНС на сторінці. І я вирішив викинути це відео в TikTok, і так і пішло. Падає, падає на плечо, я нам не холодно, місце нам гарячо. Це місце пожара. А це в мене в караулі, зараз у відпустці малиш є. Ну ви просто не бачили того малиша. Зараз розкажу случай з цього пожара. Цей малиш, 2 метри ростом, там такий дядько. І на цьому ж пожарі ми були. І треба було вскрити хату, щоб перевірити, горить там, не горить, що.
передивитися все. А двері ж закриті. Ламати? Каже, ну що ламати? А він здоровий такий, каже, зараз підожди, каже. Лутки ж, оці двері китайські, і лутка така, тут же ж обгоріла, а желізо. Він каже, ну, каже, мені аби пальці туди залізли. Підходить, а здоровий же ж, і двері 2 метри. Він отак пальці всунув, каже, відкриємо зараз, з луткою так видрав їх. Ну там дядько реально, ну, зараз він... Були в нас, бачили його, малиш. А що то був за виїзд? Так, да, після обстрілу три будинки було зруйновано, прильоти прямо в будинки. На Сєверній є такий мікрорайон у нас, Сєверній. Одяглися все як положено, каски кевларові, бронежилети і поїхали. Приїхали, горять будинки, приїхали всі, всі машини, всім підрозділом. Почали гасити, в основному криші горіли такі. А попробуй поекономити воду. Вагор візьми і смотри, прогар треба розібрати. На зв'язку позасто. Більш, мабуть, психологічно. Должна бути людина готова до цього. А що саме важко? Бачить оце все. Дуже важко. Найбільше, коли відкопували 15 чоловік з підвалу, і одну людину не могли знайти, і на телефоні заграла музика «Мама, я живий», є така пісня, і ми по телефону знайшли. І що, коли достали, глянули, мати дзвонила кілька разів. Хлопчика рятували з кумом, теж працював, зараз на пенсію пішов. Дали нагороду почесно. Що ж таке, не знаю, дуже багато всього. Ну, це не вспомниш. Це як, якби ви сказали, приготуйся. Я б, може, щось би повспоминав, бо а так смерті всього побачиш. Була за місяць, і навіть в мирне время було і по 3, по 5 чоловік за місяць. Просто зграють. А під час війни це зовсім багато. Коли війна, вдома був, не на сміні. Включили телевізор утром, а по всім новостям почалась війна. Повномасштабний наступ. Непонятки, неожиданості. Зразу на роботу приїхали, зразу інструктаж, які караули, хто куди, розподіл людей. Доброго ранку. Всі прийшли? Питання. Приймаємо зміну, коли ми приймаємо автомобіль, у нас співробітник Віктор буде знімати, тому у нашій обыденній житті нічого не треба не скривати, нічого не є. І все. Значить, якщо питання немає, то приймаємо зміни. Змінилась робота? Змінилась. Самі хлопці змінилися, от дружніші стали, згуртувалися як-то дужче. За нас цю роботу не зробить ніхто. У мене хлопці найкращі. Нас більше пошутить люблять. Мене всі називають дядя. Навіть начальство. Дядею. Як дядько, я їм їсти варю, як батько. Їсти наварив кожен день. Що з кухні? Куди йти? Макдональдс не йде к нам. Де ж його йти? А Марина, ти з вами співає? Ні, не хоче співати. Я їй казав, кажу, ой, давай там на горі. Ти починаєш, а я співаю. Я тут вже мать. Це в нас тьотя, я дядя, а це тьотя. Так, раз раніше була тьотя, ми мене повисили, я тепер мать. Ну це ти в другому караулі мать, а в нас тьотя. А в твоєму буду тьотя, ладно, хорошо. А ти ж диспетчер? Так. Це за похликанням, якби готуєш. Це мої діти. Війна як почалась, і я вже рік шеф-поваром у них. Вони в мене борщ люблять, галушки люблять. Горохове щось не люблять. На вечерю рагу в них таке.
більш ходове. А хто якось розподілив там куховарити, чи як у вас? Ну, саме, ну, якщо то вдається, то, будь ласка, якщо інше є, да. А що вони люблять найбільше, хлопці? Хлопці, борщ. Так, що ще? Ну, борщ у нас Саша готовить, дуже файно. Саша? Да. Что, я ж тебе показал, да, я пройду, чтобы ты не снимала. Там лед зранку люблю. Что еще такое? А что еще в меню? Так, с первых блюд. Макароны по-флотски, макароны с подливкой, там с гуляшем. Омлет, гречка. На другие справы суп. Суп с галушками. Потом солянка сборная. Мабуть, постеснявся, бо готовлять і тефтель готовлять, і окрошку на перше готовлять, і готовлять і рульки, і курицю в духовці, і навіть печуть праги. Так супер, у вас таке меню. Так хрік живемо разом. Треба ж разнообразити наше життя тут. Квартира у мене знаходиться тут у місті, в районі так званої Забалки. Там два рази вікна у мене повилітали. Один раз після ракетного обстрілу, один раз після артилерійського. Батьківський дім, там де я виріс, будинок прилетіло артснаряд. І він напівзруйнований. З батьками все добре? Так. Да. Батьківська хату відновлення не підлягає. Тут, як говориться, голова на 360 градусів повинна повернути, та й уші відкриті. Якщо ти в мирний час переживаєш більше за якісне гасіння пожежі та за безпеку особового складу, то тут і ти знаєш, звідки ця небезпека буде. Ну, там конструкція валиться, або там гололед, там лісом, ну, так, інші нюанси. А тут ще треба думати, що от-от може звідки-то прилетіти. Прямо наліво там дошку. Дом Ковальський сьогоднішній Нью-Йорк. Їдемо на виклик. Пожежа. Швидка їде. Базає фаза стогна, прийом прибули до місця. Аня, не стой, робочу лінію хватай. Я понял. Влад, воду давай. Ой, там внизу. Прямо зараз за моєю спиною відбувається гасіння пожежі. Хлопці навіть вимушені в таких умовах тушити пожежу без зайвого світла, через те, що кожен ліхтарик, да, який вони можуть застосувати, він може бути побачений і знову може бути прильот. І зараз на кришу лівий край розбирай. Валя, Зорі, гуртуйка горить внутрі. Один стоп. Вдалося з першої цистерни? Ну, бачиш, локалізацію провели. Ліквідації поки ще нема. Зараз будемо проливати, а далі буде видно. Локалізація – це коли розпространення пожежі зупинено і вистачає сил і засобів для подальшого гасіння і ліквідації. А ліквідація – це коли досягли повного гасіння пожежі. Хлопці однозначно локалізували пожежу, але зараз вони вирішують, чи треба пролити нижній поверх для того, щоб зрозуміти, тліє там внизу всередині. Дякую за перегляд!
Це було дуже класно. Як вас звуть? Мене Ромко. Надія. Дуже приємно. Боже, ви ще й галантний кавалер. Дякую. Музиканти всі такі. Да. Вогонь – це така річ, вона і гріє, да? І страшна. Ви і пече. Кажетесь, і пече. Да. У мене є в тік-токі така пісня «Холодно, ну нічого». «Когда ти рядом со мною, мені гарячо». Так оце і в нас. Ви собі як уявляєте, що ви дізнаєтесь про перемогу? Не знаю, як воно буде. У нас мечти зразу, ми їдемо на бик. У нас є місто таке. І будемо відмічати цим колективом. Шашлики, звісно. Розкажіть. Якщо літом буде, то... А якщо взимку, то до мене на баню. Всі на баню. Якщо тепло, на природу. Шашлики. Будемо празднувати перемогу. А коли? Чим швидше, тим краще. Стріляють. Це вихід чи приліт? Вихід. Повних 49, до пенсії залишилося до гранічного віку по контракту до декабря місяця. Ну, якщо дозволять, будемо продовжувати нести службу.